19459 постанов винесли патрульні Закарпаття за порушення швидкісного режиму упродовж 2021 року. Про це розповів речник управління патрульної поліції Закарпатської області Ернест Завадський. Це і порушення за перевищення швидкості більше, ніж на 20 км на годину. Штраф за таке порушення складає 340 гривень. І, звісно, порушення за перевищення швидкості більше, ніж 50 км на годину. Штраф за таке порушення складає 1700 гривень. Загальна сума штрафів за перевищення швидкості на більше як 20 км за годину становить 6 285 240 гривень. За перевищення швидкості понад 50 км за годину порушників оштрафували на суму 1 654 100 гривень. У патрульній поліції нагадують про дотримання правил дорожнього руху та швидкісного режиму. Також нагадуємо, що дозволена швидкість у межах населених пунктів – це 50 км на годину. Дозволена швидкість на смугах, на дорогах, які розділені смугою у одному напрямку – це 110 км на годину і також 90 км на інших дорогах поза містами.